історію одного злочину. Спочатку про сам злочин, що стався в держустанові, яку в березні 2018 року очолив колишній виходець Мелітопольської районної державної адміністрації Запорізької області Олександр Мангул. Очолив і поклав кінець принципу відкритості роботи Національного агентства з питань запобігання корупції. Ось склад злочину журналістів – трактування підлеглих Олександра Мангула на офіційному сайті установи. 12 жовтня 2018 року сьогодні представники видання «Наша версія» вчинили провокацію в будівлі Національного агентства. Близько 10 години ранку передали прес-службі НАСК інформаційний запит, який було зареєстровано у визначеному законом порядку. А потім, читаємо далі, без дозволу охорони пройшли до приміщення агентства. Отакої. Зовсім знахабніли писаки, прийшли з запитом на прояснення деяких вчинків і дій пана Мангула, які можна кваліфікувати в Києві як корупційні, це коли говорити м'яко, а якщо ні, то у Китаї чиновників за них розстрілюють. До вашої уваги поетапна відеофіксація злочину журналістів з мотивами, цілями і висновками. Дивимося. Ми би хотіли попасти на, скажімо, експрес-інтерв'ю к Мангулу Олександру Анатолійовичу. Я вам уточняю, что такое на ЗК? Да. На ЗК, если конкретно к нему, значит, звоните в приемную, не выходят, вас забирают. Угу. А номер приемной вы можете нам? Да. Пожалуйста. Алло, добрый день. Это журналисты вас беспокоят. Мы тут внизу. Нам сказали, что нужно позвонить, чтобы попасть на ЗК, потому что у нас есть вопросы конкретно к вашей структуре. И после этого нас должны забрать, и там мы уже дальше беседуем с вами. Так это или нет? А вы подавали запит? Нет, мы только подаем сейчас запит, но мы бы хотели получить возможность экспресс-интервью. То есть не дожидаясь, пока нам назначат. Тобто, от дивіться, згідно навіть того поданого запиту, який ви зареєстрували, ми вважаємо, що є питання про корупцію конкретно до голови. І ось я дивлюся, написано номер телефону для повідомлення корупційного правопорушення. От зараз ми зателефонуємо за цим телефоном і повідомимо про корупційне правопорушення. До того, як ви нам відповісте офіційно, так? Маєте на це право зателефонувати і повідомити. До того цей номер тут є. Добре. Скажіть, на протязі 5 днів, як передбачено законом, ми отримаємо відповідь, так? З цього питання вам треба зателефонувати в документообіг і дізнатися точно. Угу. Добре. А зараз є на роботі голова? Так. Так. А може він якраз погодиться з нами поговорити? Ви не могли б передати йому таке прохання? Звичайно, передамо. А передайте, ми почекаємо. Але в нього є певний графік. І саме для цього робляться запити. Добре. А раптом у нього є зараз для нас вільний час і бажання повністю спростувати інформацію, яку от нам кинули для перевірки. Скажіть, будь ласка, ви особисто питали у керівника, чи він може дати інтерв'ю, чи ні зараз? Так, безумовно. І він чітко сказав, що ні, так? Так, звичайно. А можемо ми пройти все-таки до вашої структури і подивитися, хто і як працює в кабінетах? Нам треба сюжет красивий зняти. Наразі ні, тому що це робиться, знову ж таки, через запит, і це може порушувати внутрішній розпорядок роботи. Тобто, якщо зараз ми почнемо підніматися для того, щоб зняти, власне, публічну інформацію, яка має бути доступна взагалі, ми не можемо її зробити, так? Наразі ви не можете зайти і знімати кабінети в процесі роботи, хоча б тому, що в багатьох кабінетах лежать папери для службового користування і таке інше. Якби... Ну, так, але у нас є, як у журналістів, права, власне кажучи, також виписані в законах. Тобто зараз ми все-таки піднімемось і подивимося, чим це закінчиться, чи будете викликати там поліцію чи ще щось, але ж такого просто не може бути, щоб так приховувати свою роботу і так бути андеграунд, щоб вже люди не могли дошпіркатися до вас. Так це ж ми журналісти.
Може, ми все-таки пройдемо з вами? Національне агентство жодним чином не приховує свою роботу, і ми відкриті до співпраці з журналістами, але є певні порядки і певні норми, як це відбувається. Добре. І жоден із замів також не може з нами поспілкуватися? Наразі ні. Наразі ні. Значить, добре, ми вас почули. Дякую. Ми журналісти і вважаємо, що зараз прямо відносно нас було вчинено корупційне правопорушення очільником вашої організації Мангулом Олександром Анатолійовичем щодо того, що він, будучи на робочому місці, власне заперечив проти зустрічі з журналістами і відповіді на питання, які є соціально значимими і мають бути публічними без будь-яких перешкод, особливо у діяльності журналістів. За нашою інсайдерською інформацією, очільник має відповісти на дуже серйозні запитання, просто перебуваючи на робочому місці. Очільник, зловживаючи своїм посадовим становищем, вчинив нам умисно перешкоди щодо здійснення журналістської діяльності. Тобто ми вбачаємо, що він вчинив не лише зловживання службовим становищем, тобто корупційні дії, а і нам заважає працювати як журналістам. Скажіть, будь ласка, наша розмова була записана зараз? Записали. Добре, а тепер скажіть, будь ласка, який порядок отримання відповіді на наше зараз озвучене? Добре, а ви, коли почули зараз таке повідомлення, не можете якось, використавши свої службові повноваження, посприяти тому, щоб ми все-таки поспілкувалися з очільником вашої організації? Добре. Ну, тоді ще додатково ми повідомляємо, якщо це все записується, що зараз ми беремо камеру, мікрофон і піднімаємося на 4-й поверх до входу в НАЗК з метою перевірити, чи є очільник насправді, може, нам сказали неправду і чи справді він не хоче з нами спілкуватися. Дуже вам дякуємо. До побачення. Так, але ми можемо пройти на 4-й поверх? В супроводі так, без них. Давайте реєструйте нас. І ми пішли. Не порушуйте наші права. Давайте ми пішли. Ми надаємо посвідчення, ми маємо право зайти в державну установу. А я можу вас наполовину зареєструвати, якщо нема особи, яка супроводжує вас? Нас не потрібно, ми ще ходячі. Нас не потрібно. Я розумію. А якщо ми зараз будемо проходити, то що? Ага, зрозумію. Тобто ви не хочете нас зареєструвати і пустити? Я не то, що не хочу, розумієте? Мені потрібна особа, яка вас забирає, супроводжує. Все. Ви можете йти до голови, до замку. Дайте нам особу. Зателефонуйте, скажіть, що... Я вам наберу приймальню. Давайте. Ви ж до Мангула хочете? Да, а як? Будь ласка, приймальню. Викликайте ви, ми вже спілкувалися. Ми зараз будемо лізти через оцей парапет, а ви викликатимете тоді поліцію, бо це ж дивно. Ви, до речі, в тому числі утримуєте їх усіх там з своєї зарплати, платите податки, а достукатись до них не можна, це ж смішно. Я виконую службу. Алло. Все. Не беруть і, мабуть, не візьмуть, тому що... в їхніх інтересах. А скажіть, в них обід з 13-ї? 14-го обід. До? До 14. Все, пішли. Ні, давай ми їх... Да, ми підемо. Пустіть нас к начальнику антикорупційного агентства. Будь-який вплив на журналіста – це кримінальний злочин. Подождіть, а друзі. Ми пройшли дуже законно, ми журналісти. Ви ж не можете нас реєструвати? Ми? Я вам поясню причину. Ми державну установу, відповідно до статті 25 закону про інформацію, журналіст має право проходити державну установу, пред'явивши посвідчення.
Ви відмовилися нас реєструвати і перевіряти наші посвідчення. Я вам поясню. Ми йдемо в державну установу. Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка. Я не буду посвідчення подавати. Ваше. У вас є посвідчення? Є посвідчення. Покажіть його. При наявності посвідчення у вас тільки виникають повноваження. Якщо у вас немає посвідчення, ви просто ніхто. І тоді ми кажемо вам до побачення. Якщо будуть у вас претензії конкретно до нас, як до військовослужбовців, будь ласка, зверніться в прес-центр Національної гвардії, де вам пояснюють, якими документами ми керуємо. Шановні військовослужбовці, і не буде у вас ніяких претензій. Шановні військовослужбовці, ви повинні з нами разом, журналістами, протидіяти корупції, яка, на нашу думку, є у антикорупційному бюро. А ви розумієте те, що зараз я виконую службові обов'язки, і ми, які керуються теж документами? І ми. Що нам робити? У вас свої службові обов'язки, а у нас свої. І всі вони повинні бути направлені на що? На викорінення корупції. А все зроблено так, що ця стіна, і ми не можемо її пройти, тому що і у вас, військовослужбовців, до речі, я щось не пам'ятаю жодній країни, щоб військовослужбовці не пускали громадян, наприклад, той ж Америки, пройти у там якусь установу. Пояснюю, я ж не то, що вас з власної ініціативи не пускають, що це моя власна думка. Я ж вам пояснюю, перед цим я спілкувався. Я вам, ввічливо, я без всяких порушень вам пояснив, чому так і так є. Ми теж, я не прийшов з власної ініціативи тут. У нас є також керівні документи. А керівні, скажіть, конкретно з боку НАЗК, у вас яка інструкція? З НАЗК, у вас якась угода чи що? Ні, в мене є моя інструкція, як військовослужбовця, наша, від Національної гвардії. Розумієте? В даному випадку, які статті вашої інструкції чи які пункти вам заважають пустити журналістів, не терористів, журналістів, пройти і проконтролювати очільника цієї установи? Розумієте, дивіться, я ж вам пояснив, що... Я ж пояснюю, в нас є керівні документи, які погоджені, розумієте? Ми зараз йдемо, а ви не пускаєте, ми що будемо з вами? Добре, я вам просто на керівництво, з вами будуть вирішувати. Хорошо. Добре, до побачення. Ні. А де ти бачиш? Чому вход? Вхід по карткам службовим, електронним. І нас тут, звісно, ніхто не чекає. А можна ми зайдемо? Так. А чому? Нас тільки по карткам. Це державна установа. Я розумію, тільки зверніться, будь ласка, до мого керівництва. Я не маю права. А керівництво може вийти зараз? Вибачте, я не можу вас пустити. Як? А де прийомна? На це державна установа. Це державна установа. Можна я зайду? О, ми можемо прийти, де? Ви записувались? А до кого? В державну установу? В кого нас потрібно записати? Це в кого потрібно? Об'єкт. Поясніть, режим, таке, що таке режим. Руки? Руки заберіть. Те, у чому його, власне, викривають або намагаються викрити. Але ж він не дотримується. Якщо керівник не дотримується таких положень, отже, і установа не може дотримуватися будь-яких, на їх думку, режимних положень. Почекаємо. А можна ми зайдемо? Пішли. Ой, а скажіть, будь ласка, де прийомна? Де? Не на цьому. А на якому? На ну давайте пройдемо, подивимося все ж таки це НАЗК, тут є люди, які працюють. Так. Да. Зараз ми вийдемо. Так, управління документального забезпечення та контролю. Нормальна робоча ситуація, тільки. Де не пускають. Так,
зараз ми вийдемо, вже виходимо. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Ми вже зареєстрували запит. До речі, про запит. Ви нам не дали штрих-код на нашому запиті. А я не присвоюю штрих-коди. Зараз у всіх установах подаєш запити. Ні, це просто не я. Хто нам може поставити? А які ви ЗМІ? Наша версія. Ми вам подавали, ось я копію вам даю, а нам треба ж зі штрих-кодом вашим. Можете ви нам дати, будь ласка? Зараз дізнаюся. Це він писав. Так, що? Він зараз на воркшопі для журналістів. Ми можемо піти на воркшоп? А ви реєструвалися? Ні, але ми прийшли, можемо зараз зареєструватися. Реєстрація, на жаль, закрита, тому що там обмежена кількість місць. І це не в приміщенні НАЗК відбувається. Тобто... Готель на Предславинській. Із самого ранку, мабуть, так? Вже другий день. Другий день. Тобто начальника сьогодні і немає? Ні, він був, поїхав десь 15-20 хвилин назад, тому що він модерує зараз. Ми щось його не бачили на вході, стояли, намагалися його зустріти. Він сказав, що він вам дав папірця цього. Це не він. Ваш прислужбивчий. Так. Так. А нас цікавить очільник НАЗК Манго Олександр Анатолійович. Він з'ясовував це питання, Ні, ми з вами спускаємось на перший поверх, і військові вас проведуть. До голови не можна зараз. А чому? Він зайнятий. Це держпосадовець. А так, на сьогодні коментарів не буде. Будуть коментарі, так, у якийсь інший визначений час. А можна нам зараз тоді чітко визначити час? І коли він нам дасть коментарі? Прямо зараз? Ні. Це неможливо. А чому? А коли? Ми вас повідомимо. Можливо, його немає на робочому місці, ми так вважаємо. Ну, ви можете вважати, що завгодно. Я ж не керую вашими думками, фантазіями. Так, так. Тоді що, відповідно на кімнаті приймальню на 5-й поверх? Ви не можете йти в приймальню на 5-й поверх. А скажіть, чому журналіст не може зайти в державну установу? Якщо ви хочете отримати коментар, а не створювати... Ви дайте відповідь на моє перше запитання. Чому журналіст не може зайти в державну установу? Я вас інтерв'ю і не беру, я вам задаю запитання. Просто наш запит стосується конкретно саме голови. Ви як представник прес-служби повинні забезпечити нам. Приходьте. Ні, ми йдемо на 5-й поверх. Ми вас розуміємо, охороняйте нас, будь ласка, тому що тут агресивно налаштовані люди. Ви ж розумієте, да. Що, дивіться, як вам тільки що пояснив співробітник НАЗК. Ви не можете, не треба мене займати. А чому? А чому? Ви часто буваєте в зоні ООС? Ну, до чого? Ні, я розумію, коли хлопці просять мене не знімай, бо вони на передовій знаходяться з пістолетами, зі зброї. Чому вас не знімати? Ходіть до балаклаву, дай всі питання. І ходіть. Ми нічого не порушуємо, ми хочемо отримати відповідь від начальника, що він не хоче з нами спілкуватися, або не може. Будь ласка. Спустіться донизу. Ми вже там були, ви бачили, ми чекали там більше півтори години. І нас від футболу. Да. І зараз технічно нас вивели з 4-го етажа, щоб спустити на низ. Розумієте, дивіться, просто... Можна зайти? Зачекайте. Рухайте. Не ламайте техніку. Я техніку не дотворюю. Почому? А чому в державну установу журналісти не можуть зайти? Скажіть, будь ласка, дайте відповідь на це питання. Чому журналісти не можуть зайти в державну установу? Де? Об'явлення висить з цієї сторони, а ми з іншої. Чому не можуть люди зайти в державну установу? Можна я вийду? Так, виходьте, будь ласка.
будь ласка. Ходімте втрьох. Ні. Втрьох. Да, да, я так само. Ходімте ні, втрьох. Ні. Вибачте. Ні. Я вас прошу. Посвідчення ваше, представляєтесь. Я представлюсь. Давайте посвідчення дивіться, ваше. Дивіться, я цю посвідчення. Я поверх не відчиняв. Посвідчення. Посвідчення ваше. А ви не відчиняли, нам відчинила дівчина. Якщо є, вона відчиняла собі. Ну, якщо буде до нас питання, зверніться прес-центр Національної гвардії. Дайте посвідчення, я викличу зараз слідчу оперативну групу, і ми будемо далі з вами з'ясовувати. Посвідчення ваше. Давай викличемо. І представляйтеся, да, посвідчення. Ви не тримайте. Ні, ви перешкоджаєте мені зайти. Розумієте? Ви перешкоджаєте мені зайти. Ми не додому прийшли до пана Мангула. Ми прийшли до нього на роботу. Я розумію. Все, посвідчення я ваше і представляємося. Все. Я не посвідчення маю, і представляємося. Я не маю вас пустити. Розумієте? Пустити. Так, у мене. Да, ну що ви робите? Ну це вже смішно. Що значить, ви не маєте мене пустити? У мене є. Ви перешкоджаєте журналістській діяльності. Я ще раз повторю. У мене є свої керівні документи. Ви попередили мене, що ви знімаєте? Це є. Ви читали закони, інструкції свої? Ви повинні попередити перед тим, як знімаєте? Почекайте. Ви попередили? Почекайте. Я не повинен вас попереджати. А ви нас не зареєстрували. А вам сказав знімати нас Мангул чи хто? Ні, ні. А хто? Він не є для нас. Чому ви не попередили нас, що ви знімаєте? Хто сказав знімати тих, хто прийшов викривати порушення. Мангула? Мангул? Ви вже порушили контрольно-пропускний. Ні. Так, зверніться в відповідні органи. Ми не іноземці. Виключіть ми ж не поліцію у підсилення Нацгвардії. Пускай крази приїдуть. Нема питань. Все, давайте спускаємося, викликаємо поліцію. А чого не сюди? Ви сюди, на місце злочину. А з ким ви спілкуєтесь? Хто тут вас? Це тут начальник. Вона не знімає. То камера, бодікамера, рація. Давайте, ребята, ми зайдемо по-любому. От я б на місці Мангула вже вийшла і сказала, йдіть сюди, я з вами поспілкуюся. Добрий день. Добре. Можна ваші документи? Можна. А ви хто? Представтесь. Давайте ми з вас почнемо. Ні, ви прийшли, постороння особа якась. У вас є повноваження перевіряти в мене документи? Да. А ви хто? Керівник апарату. Керівник апарату, посвідчення є у вас? Ви своє журналісти. Ні, ви своє дайте посвідчення, щоб підтвердити нас ваші повноваження. Щоб підтвердити ваші повноваження. Я закриваю двері. Я заходжу в приймальню. Ні, ви не закриваєте. Хай закриває. Я думаю, що на сьогодні візит ні, не скінчився. Я думаю, ми зайдемо. Ні, почекай. Давай ми спустимось і почекаємо слідчу оперативну групу. Групу і очільника внизу. Посвідчення. Історія одного злочину.